питання надання соціальної допомоги населенню. Ви знаєте, що урядом було встановлено граничні ціни на природний газ. І зараз, по суті, робиться аналіз і виділені належні фінансові кошти для того, щоб кожен громадянин, який потребує, був належним чином забезпечений соціальною допомогою субсидії. Декілька слів буквально з точки зору тарифів, і, мабуть, це питання достатньо болюче для населення. То питання уряду було наступне. Стояло завдання не дотувати, не виділяти кошти з державного бюджету, теплокомуненерго або не дотувати всі підряд. Було питання поставлено наступним чином. Той громадянин, який потребує допомоги, це має бути адресна точка фінансова допомога тій родині, тому громадянину, який дійсно не може заплатити за ту ціну за тарифи, яка є. А не просто рівно розподіляти між усіма громадянами. Коли виділялися колосальні ресурси державного бюджету, ми мали баланс по Нефтогазу мінус 100-150 мільярдів гривень, які, по суті, сплачувалися там, посередникам, сплачувалися Нафтогазу, сплачувалися теплокомуненерго. І кожен громадянин, залежно від рівня доходів, там, так чи інакше отримав дешевий газ. Але він дешевий, по суті, не був, тому що все одно бюджет це покривав, цю різницю з державою. Зараз ця субсидія має бути більш адресною і торкатися тих, хто кого це потребує. І друге питання – це підготовка до землі. Буде, звичайно, важливо, щоб кожна область жила тих ефективних, належних заходів по забезпеченню. Ми пройшли цей опалювальний сезон там належним чином. Хочу окремо відзначити пріоритети державного бюджету на наступний рік, який був внесений в парламент. Ми аналізували 2004 року, мені здається, не було внесено вчасно державного бюджету парламенту. 15 вересня уряд направив проєкт бюджету, там декілька ключових пріоритетів. Перше – це дорожній фонд. Це окремий спеціальний фонд на розвиток доріг. Ми сьогодні з головою обласної державної адміністрації приїхали, подивилися. 6 разів в цьому році збільшено фінансування доріг і обсяг робіт, які виконуються по дорогам. В наступному році це 14,5 мільярдів на всю Україну по ремонту.